В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні випуску. Запорука незалежності та суверенітету – 30-річна історія Збройних сил України. Кращі у 7 номінаціях. Бал героїв, де найдостойніші отримали знак пошани – тризуб. І з диким звіром по сусідству місцевий пумба лякає запоріжців. Вона сказала так, щасливий не лише чоловік, а й ретривер. 30 років Збройним силам України. Відлік незалежної армії розпочато 6 грудня 1991 року з ухвалення закону. Миротворчі місії 90-х, 2000-х, скорочення армії часів Януковича та війна на Сході. Про пережити і майбутнє української армії дивіться в сюжеті Луїзи Шубіної. Боснія та Герцеговина, Ірак, Ліберія, Ангола, Косово – ці держави знають українську армію як миротворчу. Та от уже 8-й рік наші військовослужбовці мають захищати мир у себе вдома. І в таких умовах святкувати 30-річний ювілей. Щиро вітаю вас з Днем Збройних сил України. Зі сцени театру імені Магара вітають увесь запорізький гарнізон. Орден за особливі заслуги вручають Олександрові Виниченку. Він – доброволець батальйону ОУН. На згадку про участь у війні з Росією має важке поранення голови. Той бій фрагментами не пам'ятає, а дещо не має права розповісти. Я і перевозив хлопців і на штурм, і на розвідку. Ми були і на юге, Бердянськ в цій стороні, були і в Донецьку. Ну, отримав я поранення вже в Песках біля аеродрому. Ну, і багато... Все я не можу розповідати, бо різні були речі. От. А головне, що там є братство. І там спілкування братське. Наступною за нагородою виходить жінка в цивільному. У перший рік війни на Донбасі вона втратила чоловіка – бійця батальйону «Айдар». Посмертно його нагородили орденом за мужність. Він був першим добровольцем. Йому було 66 років. Уїхав тихенько. От мене. Ну і 14 августа 2014 року він загинув в Новосвєтловці в Луганській області. Був бой, пішли, як потім мені сказали, російські танки. Він захищав там хлопців, помоложе відправляв подалі. І вистрілом з танка він там загинув. У нього Лариса Петрівна вже вирішила, орден віддасть до музею у його рідному селі Осипенко. Деякі уроки в нашій історії коштували нам дуже дорого. І сьогодні хотілося б, щоб лише за кілька сот кілометрів від нас у 21 столітті закінчилася та війна, яка сьогодні є. В жертву миру на сході України своє життя поклали понад 4 тисячі українських військових. Втричі більше поранених, і ця цифра продовжує рости. Такі дані Управління Верховного комісара ООН з прав людини. З 2014 року наша армія кардинально помінялася. Помінялися відношення, прежде всього, я вважаю, чому? Тому що помінялися відношення к армії руководства країни. А за воєнними діло ніколи не стане. Фінансування українського війська збільшується. Рекордні майже 33 мільярди гривень передбачені на розвиток озброєння та військової техніки на 2022 рік. Дивились там нові вже гарні, без людей, да, ці безпілотні апарати, дуже гарні були. Ми не будемо ризикувати життям пілотів, а буде сидіти людина, як там зараз молодь, в комп'ютер, ну не в комп'ютерних, але буде сидіти в безпечних умовах і керувати дроном, в якому немає людини, і буде виконувати ті ж самі бойові завдання. На честь 30-річчя Збройних сил запорізьким військовим передають майже 300 тисяч гривень на закупівлю шоломів і 176 тисяч на придбання ноутбуків. Хочу вам побажати, по-перше, здоров'я. По-друге, мирного неба над головою і також спокій в ваших родинах. І знайте, що вас завжди чекають вдома. Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5. Бал героїв «Захід», який вже другий рік поспіль збирає військових, ветеранів, волонтерів та їхні родини, відбувся у Запоріжжі. «Я не втомився, а ти» – таким було гасло святкового вечора. Цього року організатори започаткували традицію і відзначили срібними тризубами найдостойніших у семи номінаціях. Подробиці у Марія Марикалян.
Другий, такий довгоочікуваний, у концертному залі імені Глінка організували бал героїв. Свято, яке зібрало військових, ветеранів та волонтерів. Вперше захід провели у 2019-му. Після вимушеної перерви цьогоріч вдалося дати йому продовження. В нас така область, яка прифронтова, і ми вперше ми повинні постійно підтримувати їх і казати, що ми їм дуже вдячні. По-друге, для дружин, які чекають чоловіків, це дуже важливо, бо це майже єдиний привід для них вийти в люди, вигуляти сукню. Бо, повірте, навіть я по собі скажу, що я з 14-го року сукню одягаю або тільки на бал, або тільки на весілля. Бо все інше, або то форма, або то джинси. І це привід бути з коханим, бути гарною, відчути себе жінкою, пані нарешті. Чоловіки у військовій формі, жінки у вечірніх сукнях. Для кожного бал героїв – це можливість відпочити і відволіктися від тяжких думок. Подружжя Мироненко переконується в цьому вже вдруге. Це естетично, це приємно дуже, це об'єднує нас усіх і дає змогу. Дружина давно вже каже, я вирвалась кудись потанцювати. Це, ну, мабуть, може їм більше це потрібно, як дружинам, як жінкам, але я розумію, що це ще захід, який дає нам цю естетику, де ми можемо бути разом серед людей, залишити свої якісь там проблеми, може бути в радості. І це життя, життя воно продовжується, і це життя, яке наповнене красками, то запрошуємо всіх. Для багатьох учасників цьогорічний захід став дебютним. Дуже приємно бути в такому гарному закладі. Дякую організаторам, що запросили. Сподіваюсь, що це не останній раз, це буде щорічно. Тому, якщо буде можливість, буду завжди приймати участь, якщо буду запрошувати, безумовно. Родзинка програми балу – це, звичайно ж, танець героїв зі своїми коханими. Святковий вечір прикрасили і виступи творчих колективів Запоріжжя. Люди, дивлячись наші виступи, завжди задоволені саме нашою музикою і піснями, тому що в наших піснях великий сенс прислухатись до тексту наших пісень, тому що саме там ми закликаємо людей. Ось сьогодні у нас буде пісня з назвою «Не будь байдужим». Байдужих на цьому вечорі точно не знайти. Як доказ, нова традиція балу героїв, яку започаткували організатори. Є такий знак пошани. Народний герой – це всеукраїнський. А сьогодні в Запорізькій області буде свій знак пошани – це тризуб срібний. Кожного року в 7 номінаціях ми будемо нагороджувати найдостойніших. І сьогодні це перше нагородження. На цей кулон збирали усім миром. Люди передавали срібло, люди кошти передавали. 7 номінацій, в кожній по 2-3 переможці. Янголи в білих халатах, камуфляжне серце, лікар душі – це частина нагород, якими відзначили найдостойніших. Їх попередньо обирали шляхом голосування у Фейсбуці. І мені приємно, що мене наградили, відмітили. Я теж кое-что роблю для ветеранів, допомагаю психологічній реабілітації. Організатори балу героїв сподіваються, що за підтримки запоріжців захід відбуватиметься щороку. Марія Маракеляна, Едуард Куріков, ТВ5. 1 мільйон щеплень від коронавірусу зробили в регіоні. Про це повідомив голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух. Досягнути такої цифри вдалося вихідними. В суботу та неділю в області працювали 122 пункти щеплення і хоча б одну дозу вакцини отримали 9 тисяч людей. 543 тисячі людей отримали одну дозу вакцинації і 457 тисяч закінчили вакцинацію, отримали обидва щеплення. Таким чином, фактично, 27,5% населення Запорізької області має дві дози вакцинації. Якщо брати доросле населення, то ця цифра буде ще вищою. За минулу добу виявили 244 нових випадки захворювання на коронавірус. Втім, летальність залишається високою. 35 людей померло. Дещо знизилась і кількість госпіталізованих, але понад 30% ліжок, які забезпечені киснем, зайняті. Тож запоріжці вкотре закликають вакцинуватись. Тим більше, від сьогодні посилено карантинні обмеження для жовтої зони. Фактично карантинні обмеження для нещеплених будуть в жовтій зоні, як в червоній зоні. Тепер в жовтій зоні громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани тощо можуть працювати за умов вакцинації всього
персоналу 100%, принаймні однієї дози або при наявності негативного тесту. Про зниження показників захворюваності на коронавірус повідомляють, зокрема, у 6-й міській лікарні. Тут для ковід-пацієнтів передбачено 320 місць, з них нині зайнята третина. Лікарі зазначають, до медзакладу госпіталізують в день до 5 людей, виписується 15. Нині тут лікується 99 пацієнтів, усі старші 60 років. По-прежнему сопутствующей какой-то патологии сердечно-сосудистой, сахарный диабет. Как правило, те, которые дома какое-то время уже лечились, то ли занимались самолечением при помощи интернета, как правило, стартуют уже с антибиотикотерапии, а когда нет эффекта, оно и не должно быть эффекта от такой терапии, и присоединяются осложнения, тогда пацієнти госпіталізуються. Медики кажуть, жодного пацієнта, який зробив щеплення, в реанімації не було. Тому ще раз наголошують, покращити епідситуацію можна лише вакцинувавшись. Очень надеемся на то, что население наше прониклось и все-таки будет вакцинироваться хорошими темпами, чтобы достичь хотя бы 60% всего населения, чтобы было вакцинировано. Тогда формируется коллективный иммунитет и обрывается цепочка передачи. У Запоріжжі посеред білого дня розгулює дикий кабан. У приватному секторі на правому березі його помітили кілька місяців тому. Подейкують, що кабан не один, їх двоє чи навіть троє. Живуть у балці, підгодовує їх один з місцевих. Люди занепокоєні, не знають, чого можна чекати від диких звірів. Біологи ж кажуть, що боятися не слід, головне не провокувати. Юлія Пасько вирушила на пошуки місцевого пумби. Чи відшукала його? Дивіться. Ну да, не, ну как бы я рисковать тоже особо не хочу. Да, бежать тут, бег тут особо не поможет. Жесть. Це відео з'явилося у мережі кілька днів тому. На ньому дикий кабан спокійненько розгулює просто посеред приватного сектора на правому березі. Страшно, звісно. Звісно, страшно. Пан Олександр – місцевий. Цією дорогою щодня ходить на роботу та додому. Донедавна, каже, тут було цілком безпечно. Але спокій місцевих порушила поява дикого кабана. Вперше кілька місяців тому його тут помітив сусід Олександра. Вийшов. Собаки начали гавкать. Не понял, чего гавкают собаки. Он выскочил оттуда, стоит рядом перед ним вот за это. Ну, а окаменел там за это, да и все. Стоит, говорит, ничего, никаких реакций, ни в этот, ничего не было, не нападал, ничего. За кілька днів звіра побачив і сам Олександр. За 62 роки вперше зустрівся з диким кабаном. Ходить в цьому, вот, ну, в посадках, в цьому, за це саме. Так лично я його не зустрічав, щоб за це саме, так от близько. А от в цьому, в п'ятницю, да, ми його побачили. У мережі кабану вже придумали й ім'я – Пумба. А один з місцевих жителів навіть почав його годувати. Подейкують, що Пумба прийшов сюди не один. Як сказали, було їх троє. Було троє. Ну, одного, вроді як, по розговорам, говорять, вроді застрілили. Нам побачити кабана не вдалося, але місцеві показують його сліди. Ось вулицею лежить шерсть Пумби. Більше всього, що там. А поблизу кладовища Пумба рив землю у пошуках їжі. Кажуть, що кабан дістався й городів місцевих. Там викопує картоплю. Попри це є й ті, хто не боїться зустрічі з ним. Большой, ну, нікого не триває. Бігають просто і бігають. Ну так, зустрічаємо, поздороваємося. Ми любимо животних. Ну це, скоріше всього, цікач, досить крупний кабан. Ну, йому не менш 3 років. Поводить себе спокійно, не агресивно. У Запоріжжі дикі кабани живуть лише на території заповідника Хортиця. Там їх лишилося всього з десяток. Місцеві біологи від Пумби відхрещуються. З Хортиці можливо, але навряд ли. Ймовірно, кабан прийшов у наше місто із сусідньої Дніпропетровської області. Припускають, що він мешкав на території мисливського господарства, адже людей не боїться. А от люди, навпаки, занепокоєні. Біолог каже, що нападати дикий кабан може, захищаючи своє потомство або ж коли звір поранений. Людям фахівець радить не робити різких рухів,
спокійно йти далі. Ну, можна минути трохи. Люди ж від такого сусідства не в захваті. Тож з проханням забрати звіра, куди тільки не зверталися. Комунальне підприємство, що займається стерилізацією безпритульних тварин, лісове та мисливське господарство, Держпродспоживслужба – всі розводять руками. Мовляв, не їхня компетенція. Єдині, хто можуть допомогти – правоохоронці. У разі загрози життю людей вони мають право застосувати зброю. Не треба його стріляти. Все ж таки животне. Краще не чіпати. У нас багато інших небезпек. Тож місцевим доведеться або уживатися з пумбою, або чекати, доки він піде геть. Юлія Пасько, Олександр Гоц, ТВ5. Позбавитись стереотипів та зміни на Хортиці – про це та інше далі у нашому випуску. Вони завжди готові допомогти. Міжнародний день волонтера і найактивніші з відзнаками. Правила краси. До Дня української хустки запоріжанок навчили, як краще їх пов'язати. Проти Хіміка та Одеси баскетболісти Запоріжжя двічі зіграли вдома. Пропозиція руки та серця, коли все ідеально і щасливий навіть собака. Острів Хортиця має всі шанси стати місцем, куди приїжджатимуть туристи з усього світу. Про це в ефірі каналу «Україна-24» заявила представниця Державного агентства розвитку туризму Дар'я Сонячна. Цьогоріч заповідник значно змінився. Тут оновили пагорб єдності та козацьке коло, запустили лазерно-проєкційне шоу. Тривають роботи з відновлення музею історії козацтва. До розробки та реалізації концепції змін долучилася компанія «Метінвест». Вже за кілька років Хортиця має стати безбар'єрною і цікавою для українських та іноземних туристів, запевняють експерти. І на наступний рік ми можемо брати Хортицю вже як об'єкт для популяризації не тільки для внутрішнього туриста, а й закордонного. Тому що за цей рік були зроблені дуже великі роботи по реставрації. Метінвест тільки розбудовує Хортицю, і це перший етап робіт. Тому, якщо ми говоримо про комплекс інфраструктури, яку хоче побачити турист, коли приїжджає, звичайно, це на кінець наступного року треба очікувати вже в повному обсязі. У вільний час робити добрі справи. Вони щодня допомагають у різних проєктах та заходах, опікуються тими, хто потребує допомоги. І мало хто з них залишається осторонь чужої біди. Волонтери, без них нині важко уявити будь-яку справу. З нагоди Міжнародного дня волонтера в Запорізькому обласному центрі молоді нагородили найактивніших. Карина Тімко із подробицями. Так минає вихідний день Катерини. Ні, це не ремонт в її оселі. Дівчина-волонтерка і абсолютно безкоштовно допомагає людям, які цього потребують, в рамках проєкту «Будуємо Україну разом» вже протягом 3 років. Кожного разу це нові емоції, і нові і навички отримуються, і емоції нереальні отримуються, і благодарність, тобто вдячність. Дуже важливо цей взаємозв'язок з людьми. Це дуже підтримує взагалі емоційно. Саме це надихає дівчину та тисячі інших людей займатися волонтерством. Тож у Міжнародний день волонтера – час для нагород та подяк для тих, хто обрав своїм покликанням допомагати іншим. Бо усі заходи, які проходять, які люди бачать, в них задіяні волонтери. Тому я хочу сказати, що низький уклін нашим волонтерам, нашій молоді, яка не залишається поруч з проблемою, вони в русі, вони разом з нами працюють над тим, щоб організувати заходи, щоб нашому суспільству, нашому рідному краю, нашому рідному Запоріжжі жилося краще. 55 найактивніших волонтерів отримують подарунки та слова подяки. До речі, і місце, де відбувається захід, символічне. Саме в обласному центрі молоді розташований Запорізький волонтер-хаб. Вони абсолютно самі зробили, як хотіли, самі фарбували там стіни, самі робили ремонт. І тому для них це є дім, їх власний дім. Вони там збираються кожного дня, 24 години на 7, абсолютно вільно, абсолютно свободно. Це дає можливість їм реалізовувати креативні ідеї, креативити тоді, коли вони це хочуть робити. Так, для Елі за 10 років волонтерство перетворилось на справу життя. Ремонти, доставка ліків та їжі, громадські обіди. За плечима вже півтисячі проєктів, реалізованих разом з командою однодумців. У мене відчуття такого командного духу, і також я розглядаю волонтерство вже більше як професію. Ну, також з точки зору професії, тому що волонтерський менеджмент, там проєктний менеджмент соціальних проєктів – це вже про роботу та навички. І ось і для мене це
така можливість бути соціально корисним і одночасно отримувати робочий досвід, який може мені допомогти в професії. А на цих кадрах Євгеній півроку тому. Це була чи не перша його поїздка до притулку для тварин. Тоді привозив ліки та їжу. З того часу таких поїздок було чимало. Поміч тваринам для хлопця – звична справа. Мені небайдужа їхня доля, і вони такі самі живі істоти, як і ми. День волонтера у Запоріжжі саме так на рівні міста відзначають вперше. Втім, планують зробити цей захід традиційним. Адже відзнака – це, звісно, приємно. Втім, важливіші – емоції від зустрічі. Чимало волонтерів після праці над спільними проєктами потім бачились нечасто, тож приємно знову зібратись разом. Дуже радію, що в нас така тепла атмосфера, і ми вже так побачилися, і вже згадали свої там минулі волонтерства і якісь заходи, і це вже дуже тепло. А вже з наступного дня нові ідеї та проєкти, які принесуть зміни лише на краще. Карина Тімко, Дмитро Сахно, ТВ5. Українське свято, що набирає популярності. Три роки тому в соціальних мережах стартував флешмоб. Зробив фото або відео з хусткою. З того моменту понад мільйон світлин. І кожного року, 7 грудня, їх стає більше. Саме ця дата стала днем української хустки. А як правильно її пов'язати, запорізькі берегині навчили моїх колег. На голові, на плечах. До повсякденного образу додають яскравих кольорів. Так запоріжанки просто неба наводять красу. Будемо всі заздрити, що ми такі гарні. У кожної своя хустка і свій спосіб, як її носити. Це красиво, це зручно, взимку це тепло. Жінку прикрашає хустка, якщо вона вдало пов'язана. Є стільки різних варіантів її в'язати, що завжди можна підібрати під себе щось. Варіантів більше сотні. Тут зараз кожна ділиться своїми вміннями та порадами. Треба шапку вдягати от під ліс. Бачите, як з шапкою виходить класно. Об'єм дає. Для пані Ольги ці хустки – сімейні реліквії. Дістались від бабусі та мами. Це пам'ять про моїх рідних. Я їх іноді достаю, так на себе приміряю, іноді носила, скажімо. А тепер вирішила, що я треба це робити частіше, а як – не знала. Ось тепер мені зав'язали, я думаю, що я буду це робити частіше. А тим часом пані Ірина вже обирає стиль для інших жінок. Нижче, вище, як воно пасує до обличчя. Це іскусство. І оцей хвостик ми для краси залишаємо сюди. Пані Любов ще не бачила кінцевого результату, але вже задоволена. Бо сама часто зав'язує хустку, адже, каже, вона просто не може не личити. Ні, ну я ношу обов'язково платочки, звісно. Ну сьогодні я в шапці, а мене ви зробили красавицею сьогодні. Так вже третій рік поспіль запорізькі берегині відзначають День української хустки. Свято запровадили 3 роки тому за ініціативи активісток з Вінниці. У соціальних мережах запустили флешмоб, в межах якого жінки почали активно публікувати свої світлини з хусткою. З того часу такі фото зробили понад мільйон жінок. Українська хустка – це як наша українська вишиванка. Розумієте, ми ж бережемо наші вишиванки, виходимо вниз, і коли ми за кордоном бачимо людину, яка одягнула українську вишиванку, ми відразу знаємо, о, це він наш, це українець. Так само і наша українська хустка, коли ми її одягаємо, то відразу скажемо, що це наша українська жінка йде. Це потрібно берегти і знати про це все. Карина Тімко, Дмитро Сахно, ТВ5. Розуміти і поважати, а не боятися та уникати. До Міжнародного дня людей з інвалідністю у дитячій бібліотеці відбулась зустріч із представником Української спілки інвалідів. Головна мета заходу – розповісти дітям про поняття інклюзії та допомогти позбавитись існуючих стереотипів. Поліна Гавловська продовжить тему. Інвалідність – це не вирок. Люди з вадами здоров'я – такі ж самі рівноправні члени суспільства, яких не треба обходити стороною. Саме ця ідея стала провідною темою зустрічі у дитячій бібліотеці в Шевченківському районі Запоріжжя. Захід провели до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Ми в такий день особливо маємо змогу розповісти іншим своїм читачам, чому цей день такий важливий, чому ці люди такі важливі в нашому житті, в нашому суспільстві, і як треба поводитись з людиною, яка має особливості. Запрошеним спікером став Євген Мерзлікін, представник Української спілки інвалідів. Він розповів дітям про свій життєвий шлях, складнощі, з якими довелось зустрітися, та як пристосовувався до життя з вадами зору. З самого дитинства, на жаль, маю серйозні проблеми з зором. В перші 13 років життя мені було зроблено
8 операцій на очах. Розповів і про свої захоплення, адже особливості здоров'я не заважають розвиватись у різних напрямках та мати хобі. Наприклад, Євген – поет та фотохудожник. На зустрічі показав свої роботи та розповів, де шукає натхнення. Переконаний, таке неформальне спілкування важливе для дітей, адже допомагає позбуватись стереотипів. Для дітей різного віку такі зустрічі дуже потрібні і важливі. Да, чтобы они понимали, что инвалидность – это хоть и проблемы со здоровьем, но это не повод для того, чтобы не общаться с людьми с инвалидностью, и не повод для того, чтобы к этому относиться как-то с опаской к этим людям. Поговорили й про безбар'єрність, адже люди не часто звертають увагу на те, наскільки оточуючий простір пристосований до людей з інвалідністю. Наше місто ще далеке від ідеалу, каже Євген, але ситуація поступово змінюється. Ще у нас є така модерна штука – називається тактильна плитка. У нас ще це лише починається, але от в деяких перекрестях бачили, можливо, такі жовтенька лінія, і на ній такі пухирці. Да? Можливо, бачили такі. Так от це також для людей з вадами зору, для того, щоб вони відчували на дотик ногами, де починається пішохідний перехід. Діти не тільки слухали Євгена, а й самі жваво брали участь у спілкуванні. Катерина каже, такі зустрічі допомагають краще зрозуміти, що попри відмінності у стані здоров'я всі ми рівні. Это очень важно, чтобы каждый ребенок, человек, каждый школьник понимал, что это на самом деле нормально, что ни для кого не должно быть это поводом для унижения, для оскорбления или для чего-то еще. Это каждый человек может с этим столкнуться. І це дуже важливо, щоб всі розуміли. У наступному році в Запоріжжі має з'явитись повністю інклюзивна бібліотека. Євген вважає, що це найбільш корисно для дітей з вадами здоров'я, адже це допоможе їм у адаптації. Здесь важно то, чтобы дети чувствовали себя частью общества, да, чтобы вот они приходили пообщаться. Ведь современная библиотека, это не только мы пришли, сели, там, уткнулись в книжечку и сидим читаем. Да, вот смотрите, какое интересное пространство творческое, где можно пообщаться, где можно найти новое знакомство, новых друзей, обменяться впечатлениями о книгах. Да, это здорово, если детки, у которых проблемы со зрением в том числе, они смогут тоже приобщиться к, вот, к библиотечному делу. Полина Гавловська, Едуард Куріков, ТВ5. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» провів домашні матчі з конкурентами Суперліги Одесою та Хіміком. На виїзді наша команда поступилася цим суперникам, тож у рідних стінах прагнула реваншу. Чи вдалося його досягти, розповість Руслан Левицький. Перший суперник ігрового тижня Одеса вдома перемогла Запоріжжя з різницею в одне очко. Матч другого кола мав схожий сценарій. Команда Станіслава Авдієнка значно краще виглядала в першій половині та лідирувала за усіма статистичними показниками. Після першої чверті – 23-16, після другої – 45-36. До складу Запоріжжя після травми повернувся основний розігруючий команди Ясін Джозеф. Було важко пропускати матчі та спостерігати за іграми збоку. Функціонально почував себе нормально. Я щодня працював, щодня робив усе можливе, щоб мені легше було влитися в ігровий ритм. У другій половині Одеса повернулася у гру. Виграний відрізок 26-21 залишав інтригу до заключної чверті. У запоріжців були проблеми з фолами. За відсутності Івана Міхеєва троє гравців опинилися на фол-траблі. Ведучи в рахунку плюс 3 на останній хвилині, команда Станіслава Авдієнка пропустила неймовірний триочковий від Чарльза Келлісона. Вирвати перемогу можна було в останній атаці, але Ясін Джозеф вирішив кидати триочковий і не влучив. На самом деле, введя 3 очка и давая забить трехочковый, пускай тяжелый и от не лучшего шутера, но от главного скорера команды, все равно это недопустимо. И принятие такого решения после тайм-аута в основное время тоже не лучшее решение. В овертаймі на перший план вийшло бажання та фізичний стан гравців. Запорізька команда більше прагнула перемоги. Важливі дальні влучання, проходи Олександра Сізова та результативність Дейшона Френсіса допомогли господарям взяти реванш. Перемога 101-89. Побіда дуже радує, це дуже добре сказується на команді. Радують морально-волевые качества команди, на усталості. Все равно все в игре, все бьются, лавочка всегда живая. Всех благодарю за этот вклад в победу. Хорошая поддержка сегодня в зале. Не радует дисциплинированность принятия решений.
как мы сыграли концовку «Основы времени», это, конечно, недопустимо. Через день на команду Станіслава Овдієнка чекала ще одна битва з хіміком. Переможець бронював собі 6-те місце в турнірній таблиці. Упродовж усього матчу команди дуже щільно йшли в рахунку. За рівної гри все вирішували деталі. Перед заключною чвертю рахунок був 62-63 на користь хіміка. У Запоріжжя двоє гравців опинилися на фолтраблі. Віталій Мальчевський не дограв матч з іншої причини через травму. А от ще один скорер команди дійшов. Он Френсіс отримав 5-й фол. За відсутності Івана Міхеєва допомога з лавки була мінімальною. Хімік використав цю ситуацію, здобувши перемогу 79-87. Це була рівна конкурентна гра. Ми мали краще розпоряджатися м'ячем. Це один із важливих факторів. Наприкінці гри можна було зіграти більш сконцентровано, щоб видати краще завершення. Нам банально не вистачило сил і банально не вистачило людей на концовку, навіть на вторую половину. Ми її провели вже не з таким рівнем інтенсивності, як в защиті, як і в нападенні. Я бачив, що як би я не заводив парней, як би вони самі не хотіли, ну, даже на 24 секунды не хватает нас максимально защищаться. Не могу сказать, что мы, что есть какие-то претензии к парням. Все старались, все горели, выполняли план, пока были силы. Но нам надо восстанавливаться и готовиться к следующим играм. Наступні матчі баскетбольний клуб «Запоріжжя» проведе на виїзді 9 та 11 грудня з черкаськими «Мавпами» та «Будівельником» відповідно. Руслан Левицький, ТВ5. Це була остання інформація у випуску. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бережіть себе і до зустрічі.